Директорка Хмельницького ліцею номер 15 Алла Кіящук сьогодні відкрила дошку пам'яті Івана Мельника, бо хлопець навчався в цій школі. Він справжній патріот України. Він буде взірцем для всіх наших учнів, оскільки кожного дня близько тисячі учнів, заходячи в школу, буде зустрічатися з поглядом героєм України Іваном Мельником. Пам'ятати, що він віддав своє життя за те, щоб Україна була вільною і незалежною. Сподіваємося, що ця втрата не була марною, що Україна таки здобуде незалежність. І наші діти, знаючи і пам'ятаючи на віки подвиг випускників школи, будуть гідними цього подвигу. Саме такими ми намагаємося виховувати наших учнів. Військову службу Іван Мельник розпочав у 2016 році, виявив бажання відправитись у зону проведення операції Об'єднаних сил, згадує сержант Михайло Сівко. Чоловік служив з Іваном Мельником. Як може служити сьогодні? Звісно, важко. Моментами страшно. Але не дивлячись ні на що, ми знали, куди ми йдемо. Ми знали, що нам прийдеться робити, через що пройти, сміливо, крепко виконували свою роль. Ми довго не почалися, що хлопчина, який 22 роки, він ще життя не бачив. Молодий хлопчина, йому зустрічатися, створювати сім'ю, гуляти, відпочивати, і він віддав отак от своє життя. Віддав життя за свою країну. Анна Чесановська, Андрій Гуменний, новини Поділля, Центр.